Вітаю. Вечірнє мовлення на Суспільному продовжує програма «Тема дня». Я Максим Дубінський. 9 квітня Священний Синод Православної Церкви України оголосив правила святкування цьогорічного Великодня. Богослужіння відбуватиметься онлайн, великодні кошики біля храмів освячувати не будуть, а поминання померлих родичів переноситься на 6 червня. Як в режимі карантину пройдуть святкові богослужіння в храмах Черкащини? Як відбудеться традиційне освячення пасок та як священники будуть дотримуватися карантинних обмежень? Про це сьогодні в нашій студії говоримо з митрополитом Черкаським та Чигиринським Православної Церкви України Владикою Іоанном. Вітаю вас, Владико Ватері. Так, вітаю. Також з нами на скайп-зв'язку настоятель парафії Покрова Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви отець Юліан Шеремета. Вітаю вас, отець Юліан. Перед початком нашої розмови пропоную переглянути відео наших колег зі служби новин. Вони дізнавалися, чи планують черкасці прийти до храмів на великодні богослужіння. Пропоную переглянути відео, а потім поговоримо про все детально. Відео, будь ласка. Черкащанка Наталія Шеремет до церкви на Великдень ходить щороку. Цього разу, говорить, дотримається обмежувальних заходів і залишиться вдома. Я придержуюсь того, що повинні всі бути вдома. В такий час повинні всі підтримати нашу державу, наших лікарів. І всі повинні бути осознаними людьми. Я вже куплю, мабуть, готову освячену Пасху. Я завжди так роблю, покупаю Пасху, я не печу сама. І по телевізору, я думаю, що будемо всі вдома. Будемо берегти один одного. Не піде цьогоріч із родиною до церкви черкащанка Елла Плахотня. Чесно, ні, не планую. От цього року перший раз, мабуть, моя сім'я до церкви не піде. Бог має бути всередині тебе, а не десь там в церкві чи ще десь. Я думаю, що люди трошечки переосмислять в цьому році своє духовне, і якось по-іншому будуть жити і прилаштовуватись. Попри карантин, планує піти до церкви черкащанка Людмила Міщенко. Я все-таки, несмотря на вот эти проблемы. Я все ж таки, незважаючи на ці проблеми з карантином, масками і загрозою коронавірусу, я планую підготувати кошик, пофарбувати яйця, знайти свої 2-3 рушники і піти до церкви. За дотриманням громадського порядку на Великдень стежитимуть поліцейські та представники Нацгвардії. Близько 700 чоловік поліцейських, які будуть знаходитися, нести службу по охороні громадського порядку на церквах в такому плані, що в такому режимі, поки не закінчиться служба. Тож, як ми почули в сюжеті сьогодні, виконком Черкаської міської ради заборонив вістянам відвідувати храми під час святкових богослужінь впродовж усього карантину. Заступниця міського голови Черкас Людмила Бордонос дала нам коментар стосовно цього рішення виконавчого комітету. Пропоную послухати роз'яснення від міської влади. Також нам була така погроза, навіть надходило, що це перешкоджання релігійної діяльності, яка заборонена кримінальним кодексом, то там хотіла б звернути увагу, що не вважається заборона, перешкоджання, якесь, якщо воно направлене на недопущення якихось негативних наслідків. І тим більше хочу звернути увагу. Тобто служба буде йти, священнослужителі будуть молитися, священнослужителі будуть правити. Однак без участі простих громадян, без відвідувачів. Це те, про що говорили вже декілька тижнів. Онлайн-трансляції, телебачення, просто молитися за людей, а люди в цей час моляться у себе вдома. Але без відвідувача. В даний період карантину, в період надзвичайної ситуації, виконком прийняв рішення для запобігання поширенню інфекційної хвороби. Дане рішення є підставою для Національної поліції України, всіх видів, не тільки патрульне, бо ми то патрульне прописали в рішенні, але для того самого ГУНП, для того, щоб спокійно зупинити людину, яка буде йти до церкви, ще до заходу на територію, пояснити, що є таке рішення, попросити піти людей назад. Інакшому випадку проти них буде складено протокол і передано на розгляд до суду.
Дане рішення є можливістю зараз для поліції поїхати до священнослужителів і попередити, що у разі, якщо вони вийдуть на вулицю і будуть чини робити службу на вулиці, так як це заборонили, а дозволили лише у культових спорудах все-таки проводити службу, або ще тим більше за участю громадян, проти них будуть складені відповідні протоколи. Владико, ми щойно бачили роз'яснення міської влади стосовно цього рішення. Прокоментуйте, будь ласка, чи не вважаєте ви його надмірним, чи це нормально? Ми вважаємо його саме надмірним, тому що уже давно, декілька тижнів назад, ввівся діалог, прийняті були ті принципи, по яким вся наша церква православна діє, і, відповідно, ця інструкція, як діяти в умовах карантину, відомо по всім єпархіям, в тому числі наша єпархія. У нас відбулися відповідні наради з очільником поліції, з головою обласної адміністрації. Відбувся вчора брифінг, де ми ми оголосили всі ті заходи, які ми робимо, і про те, що це є спільна позиція. В даному випадку ми чуємо, по-перше, заборона молільникам навіть в кількості 10 чоловік перебувати в храмі. Наприклад, у нас площа храму, де стоять молільники, 120 квадратних метрів. Інші церкви є більші, якісь є, звичайно, менші. Але 10 квадратних метрів на одну людину молільника – це цілком нормальні обставини дотримання карантинних норм. Далі, тут іде пряма заборона взагалі з погрозою штрафів людині, яка приходить до церкви взагалі в період карантину. Тобто, про таке ми не домовлялися. Це вже схоже на саме на гоніння на християн під прикриттям карантину. От я, наприклад, так це зараз відчуваю. Я не знаю, як відчувають це парафіяни наші. Ми своїх парафіян всіх переконуємо залишатися вдома. Але робити такі жорсткі вимоги, що ви не маєте права прийти до церкви протягом дня, коли у нас 20 чоловік протягом дня приходить до церкви по якимось потребам, на будні дні, нехай подивляться члени міського конкому, скільки їхніх вірян, наших громадян міста Черкаси, приходить в супермаркети протягом дня, і яка між ними відстань. В тих чергах за безкоштовними дезінфекторами там, чи ще за якимись продуктами. І хай краще там наводять лад, а не перешкоджають віруючим в цей час молитися. Тому що наша молитва, в тому числі для того, щоб Бог беріг їхню владу, вони мають владу від Бога, а вони зараз фактично озброюються проти Бога. Але я хочу так сказати, що це все буде, це все описано в Святому Писанні, коли навіть в церквах буде заборонено звершувати безкровну жертву. Но цей час ще не прийшов. І тому я вважаю, що наші члени міського конкому, які прийняли це рішення, діють передчасно, не по написаному. Хай вони трошки зупиняться, охолонуть і все-таки звернуть увагу на те, що випрацювано загальними домовленостями між керівниками православних церков і центральною владою країни. У нас на скайп-зв'язку настоятель парафії Покрова Пресвятої Богородиці Греко-католицької церкви отець Юліан Шеремета. Отець Юліане, вітаємо вас. Прокоментуйте рішення виконавчого комітету. Яка ваша позиція? Вітаю також всіх вас. Слава Ісусу Христу та дорогі браття і сестри, Владико, ведучі. Справді, дуже мене стурбувало, тому що я про ту позицію сам дізнався тільки ось буквально годину тому. І, звичайно, тобто є позиції, які певні рішення, які є зроблені церквою, керівництвом церкви, керівництвом держави. І були досягнуті певні домовленості. Ми також, як священики, мали по скайп-зв'язку спільні конференції з нашим єпископатом, де ми обговорювали, як проводити Великдень. Сьогодні Великдень, як на п'ятницю, дуже поширити. Виявляється, що в нас все зовсім інакше. У мене є такі прості запитання. Якщо заборонили приходити в церкву повністю, то хто мені має співати службу?
адже це та звичайна людина, про яку кажу, що святковника. Хто мені має подавати кадил? Це також поставлю прислуговування. Тобто ми розраховували на те, що 10 осіб спільно з дитинником може бути в храмі. І сьогодні я навіть не знаю, як діяти. Це справді великий негатив. У мене деколи складається таке враження, що сьогодні це стало найбільшою темою суспільства у всю жінку. Не бачити якихось інших речей, тож Володимир говорив про супермаркети, про інші заклади, які працюють, і туди приходять люди. І набагато більше, ніж є в Тарані. Приносить найбільших 10 чоловік. Ми будемо вводити на 10 чоловік. Ми розуміємо відповідальність, як священники, як церкви. Ми розуміємо, що це правильно. Але вже взагалі ніколи це буде. Дякуємо, отець Юліан. Дякуємо, ми почули позицію греко-католицької церкви. Владико, поясніть, як все ж таки будуть проходити святкове богослужіння в храмі Черкащини? Так, значить, у нас проходять всі абсолютно богослуження по церквам, там, де є можливість співцям прийти в храм. Тому що є такі храми, де співці самі перелякалися і вже не приходять в храм, і священик один. Тому в таких церквах богослуження не проводиться. Там священик читає тільки акафист, все. Але в тих церквах, де все-таки у співців, у хористів наших є віра, це в тому числі наш Свято-Троїцький собор, у нас відбуваються всі положені богослуження. Тому у нас в онлайн-трансляції сьогоднішня служба, завтра служба буде. Великодня служба почнеться в 21 годину з читання діянь святих апостолів. Далі в 23:30 почнеться полуночниця Великодня. І після неї, відповідно, утрення, літургія перед нею часи, після якої буде освячення пасок. Ми всім нашим парафіянам говоримо і навчаємо, як ми в онлайн-режимі будемо освячувати паски. В суботу ми будемо в онлайн-режимі в 19-й, в 21-й годині освячувати паски. В неділю в 8-й, 9-й, 10-й, 11-й, 13-й, 15-й годинах освячувати паски. Кожний, хто купить пасочку в мережі торгівлі вже освячену, він вже буде мати освячену паску. Про це дещо згодом. Поясніть, будь ласка, де можна подивитися онлайн-трансляцію? Як це зробити? Так. Онлайн-трансляцію можна подивитися на Facebook-сторінці Свято-Троїцького собору. Але оскільки ми її тільки започаткували, її тяжко знайти в пошуковику. Тому легше знайти сторінку «Черкаська єпархія ПЦУ» Православна Церква України, і на ній йде посилання вже на сторінку «Свято-Троїцький собор Черкаси», «Кафедральний собор». Ви на цій сторінці зразу побачите і анонси наших богослужень, і освячень, і відповідно трансляція сама буде там відбуватися. А де можна переглянути службу тим людям, які не мають доступу до інтернету? Як це можна зробити? Ті, які не мають доступу до інтернету, ми сьогодні направили лист на керівництво громадського телебачення, відповідно до вас, з проханням транслювати службу. У нас є попередня домовленість, і ми сподіваємось, що у нас все вийде, і трансляція буде йти по головним каналам, які діють у нас в області. Це громадське, суспільне телебачення, ну і Ільдана теж. Це попередня з ними домовленість, можливо, теж вони будуть транслювати. Учора в обласній державній адміністрації відбувся брифінг за участі представників влади та священнослужителів. Під час цього брифінгу голова обласної державної адміністрації Роман Ботнар звернувся до черкащан з проханням провести Великдень удома. Пропоную послухати, що саме сказав пан Ботнар. Великдень – велике православне християнське свято, яке наближається в умовах карантину, є непересічна і важлива подія. І хотілося б, щоб ми задекларували таке спільне бачення, спільний підхід і спільне усвідомлення того, що якщо ми все ж таки не дотримуватимось карантинних вимог в певній мірі, то будемо наражати вірян, людей на небезпеку. Держава
не втручається в діяльність церкви, а церква – діяльність держави, відповідно. Але сьогодення такі виклики, які ми зараз весь світ витримує на собі, да, з боку коронавірусної інфекції, зобов'язує нас ставати мудрішими, ставати, можливо, більш сучасними. І наші дії, і думки, і вчинки повинні відповідати вимогам сьогодення. Отже, Владико, ми почули позицію держави. Яка позиція церкви з цього? Ми також дотримуємося цієї позиції, тому що вся наша задача зараз не покласти на лопатки нашу медичну систему, правоохоронну систему і взагалі всю державну машину. Тому що ми ще ведемо фронт на сході, і якщо вірус піде на схід, то нам буде дуже тяжко потім повертатися назад. І тому церква цілком свідомо пішла і йде цього року на безпрецедентні заклики не йти до церкви, хоча в ці попередні роки ми навпаки кажемо, шановні наші віруючі, в церкві відбувається причастя, з'єднання з Богом. І в цей Великдень бажано, щоб кожен прийняв святе причастя. Але на цей рік ми навпаки кажемо, що Бог дав нам випробовування уже не вірою, а любов'ю. Бо, як казав апостол Павел, якщо ти і вірою гору перемістиш з місця на місце, а любові немає в тобі, то ти ніщо. І тому через любов один до одного, до ближнього, до наших парафіян і вірян, ми наполегливо кажемо – залишайтеся вдома. Тим не менше, оці 10 парафіян, які з нами будуть молитися, от, це та річ, від якої ми ніколи не відмовимося. Навіть в цей час. Наразі пропоную переглянути відео, в якому протоієрей Української православної церкви Сергій Чумак розповів журналістам Суспільного про те, як готуються до Великодня священики їхньої єпархії. Відео, будь ласка. Керуючий Черкасько-Канівської єпархії митрополит Софроній зустрічався з нашим чудовим губернатором Романом Миколайовичем, де Роман Миколайович просив владику, щоб дотримуватись те, що пропонує сьогодні держава для того, щоб зберегти людей від цієї страшної хвороби. Митрополит Владика зусім згідний. І так само, як і Владика Іван сказав, що представники їхньої церкви, так і нашої, будуть робити все для того, щоб людям зробити свято. Черкаські єпархії, зокрема в місті Черкасах, в нас є 45 священників, які після богослужіння із 6-ї години ранку вже будуть їздити до тих людей, до інвалідів, до людей похилого віку, які б хотіли почути Христос від священнослужителя. Перечислювати я всіх не буду, але також дві приватні пікарні, тобто все місто з усіх сторін, це Південно-Західний район на Митниці і район Дафнівки, також запросили для того, щоб наші священики здійснили освячення Пасхи. Освячену Пасху можна придбати буде у мережі супермаркетів продовольчих Гран Маркет, це три магазини. Декілька ресторанів, я їх не буду також називати. Отже, як ми почули від протоієрея Сергія Чумака, священники їхньої єпархії планують відвідувати людей вдома та освячують паски в пекарнях. Чи роблять священники Православної церкви України, Владико, це? Додому наші священники не їздять. Це категорично відкидається в цих умовах. Але наші священики активно запрошуються і їздять по пекарням, дійсно, по приватним і по таким великим пекарням, і по мережам, які такі, як Велика Кишеня, Сільпо, які самі роблять випічки і, відповідно, освячують паски. Тому, в принципі, перше питання, перша частина – ні, а друга, звичайно, наші священики освячують пасочки, щоб всі могли придбати уже освячення. В храмах чи будуть святити паски, чи готувати людям традиційний великодній кошик?
зранку в неділю? Ми переконуємо, щоб люди готували кошики, але освячували їх вдома. Залишалися вдома. І ці кошики освячували, але ці дні використали для пошуку святої води, яка на Йордан освячується, всі несуть її до домівок, і має вона там зберігатися. У кого нема водички, знайдіть її це у своїх знайомих, у рідних, або прийдіть в церкву і візьміть цю водичку. Зараз потока людей нема в церквах. Але навіть у кого не буде святої води, по нашій вірі і по осіненню хресного знамення ці Пасхи і Великодні страви освятяться. Як показав приклад Господь Ісус Христос, коли зцілив слугу сотника, не заходячи навіть до нього додому. Тільки одним своїм волевиявленням божественним для благодаті Божої нема перепон. Ось такі обставини. Що цьогоріч буде з традиційними поминальними днями? Чи зараз під час карантину приходити на могили рідних, чи краще це не робити, зачекати? Що порадити? Що ми радимо? Ми радимо перенести відвідування самих могил своїх спочилих рідних на поминальну троєчну суботу, яка буде 6 червня. І тому, відповідно, рішення прийняв Священний Синод нашої церкви, і ми всі будемо його дотримуватися. Жодний священник в ці поминальні дні на кладовище не поїде. Але що ми робимо? Ми в ці визначені дні, у Фомину неділю, у вівторок, коли Радониця по канонам відбувається, ми будемо вести панахіди в наших храмах і транслювати в онлайн, щоб могли долучитися наші віряни і всі помолитися і за своїх рідних. Ми також запрошуємо подавати записки і приносити панахіди вже після Великодня у храми. Вибрати якийсь день будній, принести панахіду, але на самій панахіді не зможуть бути присутніми. Я ж кажу, 10 чоловік тільки в храмі може бути. Тому всі молитви будуть відбуватися, як завжди, але на кладовище ніхто не піде. І під час панахід віряни не зможуть бути присутні в храмах, крім цих 10 законних наших парафіян. У нас останні хвилини ефіру. Владико, як нині в умовах карантину священнослужителі радять підготуватися християнам до Пасхи? По-перше, стерегти себе від злоби і осудження. Це зараз захлеснуло просто інтернет-простір. І як я приєднуюсь до отця Юліана, який казав, що ми сьогодні в Страсну п'ятницю відчуваємо на собі оплювання і оті гоніння, які відчував Христос. Показали церкву і використовують всі моменти, які відбуваються негативні по відношенню до церков в час пандемії, для того, щоб на кожному кроці плюнути в сторону церкви. Тому стережіться від цього, шановні наші черкащани. І знайте, що кожен з нас в цей час обирає для себе якусь сторону своєю реакцією на події. Де ми опинимось? Сторони біблійних козлів чи сторони біблійних овець? По цьому буде складатися наша доля. Дякую вам за роз'яснення, дякую за відповіді, час нашої програми сплив. Глядачам нагадаю, що сьогодні в темі дня ми говорили про те, як в режимі карантину пройдуть святкові богослужіння в храмах Черкащини, як відбуватиметься традиційне освячення пасок та як священники будуть дотримуватися карантинних обмежень. На цьому все. Дивіться тему дня з понеділка до п'ятниці о 19:20 в етері Суспільного мовника Черкащини. На все добре.